Трава горит. Дом горит. Ужас, капец, ужас. Ох, який жах. Насправді ні. Просто після повеней на Росії почалися лісові пожежі. Схоже, природа таки втомилася від росіян і земля намагається очиститися. Щоправда, поки одна частина Арефії палає, інша продовжує тонути. От 1 мая, ребята, Вікулова, Вікуловський район, дорога Чебоклея, озеро Чаша. Вода прийшла, вчора не було. Сьогодні, смотрите, що твориться. Вітаю, мої незламні українці. Я Інна Набок, а це проєкт «Зна постукали». А кадри, які ви щойно побачили, це лише анонс. Найцікавіші, звісно, попереду. Тож вмощуйтеся зручніше і поїхали. Зупинка перша. Стихійне лихо. Або, як ще пишуть деякі засоби масової інформації, Росію продовжують поглинати катаклізми. Щоправда, я б назвала це не просто катаклізмами, а помстою природи. Бо, по-перше, є регіони на Арефії, які продовжують тонути. Ба більше, саме зараз, у перші дні травня, у деяких областях росіяни готуються до піку паводків. І він вже, схоже, почався. Тож під воду йде все. Вот 1 мая, ребята, Вікулова, Вікуловський район, дорога Чебоклея, озеро Чаша, вода прийшла, вчора не було, сьогодні, смотрите, що твориться, траса закрилась, все затопило, сплошним потоком шпарит. Все, Нововяткино, Балаганы, Чуртан, то есть Абатское направление от Викулова отрезано. Так что вот так вот паводок надвигает. Вот такой поток идет с Ишима через дорогу. Озеро Чурта, Чаша. Це річка Ішим затопила дорогу в село Чебоклей. І, за словами місцевих мешканців, вода тепер переливається через трасу до озера Чаша. Через це там прорвало тимчасовий насип, внаслідок чого вода ринула до житлових будинків. Яка прикрість! І росіяни знову залишилися в епіцентрі стихійного лиха, про яке забули у Кремлі. Вірніше, допомогти постраждалим Путін забув. Бо найцікавіше – це те, що через ось ці затяжні паводки енергетичний гігант Російської Федерації «Газпром» ухвалив рішення закрити понад 20 газових свердловин в Оренбургській області Російської Федерації. Тут вони не забули. І поки одні росіяни рятуються від паводків, інші втікають від вогню, який спалює все на своєму шляху. Мова зараз про жителів столиці Російської Республіки Бурятія Улан-Удэ, що живуть на околицях міста. Та тепер вони евакуюються через лісові пожежі. Йо-май-май, це що таке? Трава горить, дом горить. Ужас, капец, ужас. Ужас. Что это такое? Ё-моё. Дома загорелись. Горить, палає. І за даними російського МНС, площа пожежі біля Улан-Удэ охопило близько 10 тисяч квадратних метрів. А вогонь перекинувся на кілька десятків житлових будинків та господарських будівель. Також відзначаються порушення електропостачання, займання у приватному секторі, а ще пошкодження парканів, покрівель, рекламних щитів, різних комунікацій та зупинок громадського транспорту. Ну, якось ось так це виглядає. Е-мое, лес горит. Лес горит, идет прямо в Завелюйку. Возле кладбища уже. Не знаю, справятся, не справятся.
Тож, якщо ви чули прислів'я «і у воді не тоне, і в вогні не горить», то це не про росіян. Тож, поїхали далі. Бо не тільки московити вміють дивувати. Ось, приміром, самопроголошений президент Білорусі, тобто Олександр Лукашенко, закликав білоруських спортсменів, які їдуть на Олімпійські ігри в Париж у нейтральному статусі, набити пики суперникам. Він наголосив, що ось таким чином учасники покажуть, що вони справжні білоруси. Як вам? Це діло спортсмена. Звісно, хотілося б, щоб, як це положено, гімн, флаг і прочее. Но я понимаю спортсменов, это их жизнь. Жизнь спортсмена очень короткая. Поэтому, понимая это, я не настаиваю ни на одном из вариантов. Это дело спортсмена. Если он решит участвовать на Олимпиаде, он еще злее будет. Вы же понимаете, настроение и злость в спорте немаловажное имеет значение. Но если уж ты отобрался и едешь туда в нейтральном статусе, набей им морду. Покажи, що ти настоящий білорус. Як на мене, у картопляного фюрера через Олімпійські ігри теж підгорає. Тому він ось так от істерично і висловився щодо участі білоруських спортсменів на Олімпійських іграх у Парижі, які, нагадаю, мають відбутися з 26 липня по 11 серпня цього року. Та через ті ж ігри досі рве дах і путінським щурам. Дивіться, що я знайшла на просторах Геббельс ТВ. Чим ближче до змагань, тим більше люті у московитів. Спорт – це теж війна, тільки гражданськими методами. Це соревнування між націями. І, по большому счету, лишити спортсменів права носити свій національний флаг, слухати свій національний гімн, коли вони піднімаються на п'єдестал, це попытка національного уніження. Це попытка вибросити білий флаг. Це те ж саме, що заставить нас здатися. Я честно скажу, я плохо отношусь к заявлениям наших спортивных чиновников, которые отдают право участия в Олимпиаде в Париже на откуп самим спортсменам. Это неправильно. Должна быть государственная политика. Мнение должно быть, позиция должна быть у чиновников. А когда они говорят, пусть спортсмены сами решают, это недостойно того. У нас были случаи, когда мы пропускали Олимпиады в 80-х годах, когда к нам на Московскую Олимпиаду тоже не приезжали ряд держав. Ничего страшного не происходило. В конце концов, возьмите, например, американский бокс. В Соединенных Штатах проводятся чемпионаты мира. По сути дела, национальные чемпионаты мира называются чемпионатами мира. Да, по разным версиям. И вопрос, как все это организовать. Вопрос, как поднять престиж собственного национального спорта. Но отправлять наших спортсменов с побитыми шеями, с белым флагом, идти без национального гимна, я считаю, это пораженческие настроения, это капитулянство, которое недопустимо. Бачите, як завжди, бризкають жовчу, нервують, б'ються в істериці, а зробити нічого не можуть. Бо цивілізований світ їх зневажає. А ще ненавидить, не поважає і не хоче бачити навіть на міжнародній спортивній арені. Послушайте еще раз, вот, может быть, это глаз вопиющего в пустыне. Даже те люди, которые меняют гражданство спортивное, приезжают. Я понимаю сейчас многих, действительно понимаю, хотят, борются, пытаются выступать где-то на Западе, но для них не будет никакого пути ни назад, нет, в международном спорте, потому что даже те, кто сейчас, значит, отказывается от нашего спортивного гражданства или является нейтральным спортсменом, их все равно травят. Над ними все равно издеваются. Примеры с фигуристами, которые сейчас происходят. Люди нейтральные по определению, хорошо. Но Украина и международные всякие организации спортивные будут настаивать на том, что это предатели, негодяи, они русские, они никогда не адаптируются в нашем обществе европейском. Они по определению, у них фамилия русские, в паспорте у них в графе стоит русский, а значит, все, конец. Этих людей не должно быть, понимаете? Это открытый, абсолютно ничем не завуалированный расизм, я об этом говорил, который просто переходит в открытую форму фашизма. Звісно, не обійшлося сьогодні без бридких заяв ще одних путіністів, які знову пробили дно своєю словесною діареєю, як, приміром, Міхеєв.
Вообще, если бы Украина изначально соблюдала бы собственные законы, например, скажем, до статуса о нейтралитете, нейтральный статус, который был записан в украинской конституции после распада Советского Союза, ничего бы и не было. Однако украинский народ как бы, да, про все эти вещи позабыл, делал вид, что не замечает всего того, что происходит. Да? Его соблазнили простой вещью – золотым тельцом и тщеславием. Тщеславие – это, ну, знаете, такая провинциальный гонор, который после получения независимости вырос до уровня как, каких-то непомерных совершенно амбиций. Да? Абсолютное отсутствие благодарности и выдумка мифов о том, что якобы как бы, они всегда были этого достойны, а их вот, значит, якобы всегда угнетали, с одной стороны, с другой стороны, вот эти вот соблазнения золотым тельцом. Вот, вот из-за России нас не берут в Евросоюз, а там все так хорошо, так жирно, сытно. Вот, какое отношение это имеет к истине? Да, не имеет никакого значения. Антиправославная, антихристианская сущность нового украинского государства, она проявилась сразу. Вот вы сейчас говорите о том, что вот они лупят там по храмам и монастырям. Они лупить по храмам и монастырям начали с самого первого момента возникновения постсоветской Украины. Хотя, казалось бы, вроде бы, да, как бы, да, так сказать, вот вы теперь отстроились от советского периода, вам надо как-то действовать по-другому, но буквально моментально, как бы сразу же после того, как они освободились, что называется, как они считают, да, от жуткого ига, чем они занялись? Они занялись расколом Русской Православной Церкви. Борьба между Западом и Россией, она на самом деле всегда была попыткой Запада уничтожить в первую очередь православное христианство. Вот в этом его, значит, квинтэссенция этой самой борьбы. А все остальное, там, условно говоря, там, территории, ресурсы там, природные и все такое прочее, это все тоже есть, но это вторично. Это вторично. Вот даже сейчас, вот, вот, например, скажем, в чем противоречие между Россией и Западом? Россия приняла принципы рыночной экономики. Россия очень долгое время соглашалась со всеми, так сказать, внешнеполитическими проектами Запада. Россия внедрила у себя там, да, так называемую демократию, проводит выборы и прочее, прочее. Россия пустила, значит, внутрь страны всю эту западную массовую культуру, да. Вот в чем конкретно сейчас, вот, в чем, вот, где идеологическое противоречие между Россией современной и Западом? Оно на самом деле только в одном. В России каким-то чудом возрождается, или, по крайней мере, так сказать, как-то существует православное христианство. Других идеологических противоречий у России с Западом вообще нету. Но именно это Запад как бы и бесит. І все ось це кажуть ті, хто постійно біснуються у своїх ефірах і точно служать не Богу, ну а своєму бункерному дияволу. І ось цими брехливими та цинічними заявами, зокрема і про Україну, і про нас з вами, вони це тільки підтверджують. Тож, наступна зупинка – маразм пропагандиста Кисельова, який чомусь вирішив, що хтось повірить у ці його нісенітниці. Сейчас мы в России за свободу передвижения, а они нет. Мы за свободу мнений, а они нет. Мы открыты миру, а они нет. Они отсекают себя совершенно. У нас гораздо комфортнее, чем в Европе. У нас очень красиво, у нас очень чисто. И потом Европа был межнациональный мир. Разные народы, все вместе, все хорошо. Мы нашли свой баланс, мы сделали себя. Слухайте, а хто б це йому сказав, що просто європейці – непокірні раби? Та й у інших цивілізованих країнах світу громадяни мають свої права, а не тільки обов'язки. Тому вони можуть їх відстоювати. Це те, чого ніколи не було і не буде на Росії. Там у народу права голосу немає. Та й народу, як такого, теж. Але ось так от рупор Кремля намагається переконати невибагливе стадо рабів Путіна, що Росія попереду всіх. І, звісно, традиційно розповідає байки про те, як добре живеться на болотах. Але не Кисельовим єдиним. Бо на РФ є й інші публічні персони тільки й та роблять, що розповідають про загниваючий Захід. Чому у нас сервіс лучше? Як так виходить? Якщо ми вдохновляємося завжди тим, що є, як будто би там, в Європі. Вдохновлялись. Угу. А сервис лучше, потому что конкуренция сильнее у нас. Правда? Конечно. Туда никто не лезет, там особо, в принципе, ловить-то нечего. С их трудовым и налоговым законодательством в Европе ловить нечего. Вот в Дубае сервис вообще прекрасный, еда прекрасная. Почему? Потому что там конкуренция сильнее, чем в Москве. Туда все идут, потому что там прекрасное налоговое законодательство, очень похожее на российское трудовое. А в Европе ты человека даже уволить не можешь. Все, ты его взял как в семью к себе.
И все, и живи с ним. В ресторане в московском может работать 100-200 человек. В европейском ресторане не может работать 100-200 человек, ты сразу банкрот. Спасибо. Поэтому в Японии не берут чаевые, это для них оскорбление. А в Америке, понимаете, почему как бы, ну... Там в Америке там же вообще чудовищная штука. Там если там минимум 15-25%, 15, минимум 25 надо оставлять. И если ты не оставил, то тебя, ну, могут догнать, оскорбить, сказать, ти що це тут. І це московити розповідають у той час, коли росіяни лазять по смітникам і шукають зіпсовані продукти, щоб прогодувати свої родини. Пам'ятаєте, скільки таких відео ми вже бачили? Ну от пороблено їм всім цим брехливим росіянам. Що тут ще сказати? Тому давайте не забувати. Поки рупори Кремля намагаються переконати світ у своїй нікчемній правді, нам своє робити. А це означає підтримувати сили оборони. Бо це наближає нас до перемоги і допомагає Збройним силам України вибивати російську нечисть з нашої української землі. А хто постукає зна наступного разу, обов'язково розкажу у новому випуску. З вами була я, Інна Набок. Дякую, що дивитеся, і, звісно, за зворотній зв'язок. Усі коментарі під випусками бачу і читаю. Тож бережіть себе, бережіть Україну. І побачимось.